Сейчас давай с карасями зберемся. Иди сюда, Лена, иди сюда, пойди, пойди. Господь пробовал, сам подзадворить? Никто, никто, треба, чтобы кто-то дослед такие провели. Сейчас пошла ломать. Не, не ломать, а треба пахнуть на берегу. Шановні присутні, сьогодні ми зібралися в зв'язку з тим, що було розповсюджено в мережах на сьогоднішній день, об'явлено обговорення децентралізація. Попередньо була сесія капітанської сільської ради, це питання було суперечливим. Сесія прийняла порядок обговорення цього всього діла, а в зв'язку з деякими питаннями організаційними там виникла суперечка. І це питання до сьогоднішнього, як би сказати, має таку підвішеному стані. Але якщо ми зібралися, то ми можемо прийняти рішення, яке буде прийнятне для розгляду капітанською сільською радою. Для того, щоб в нас були повноцінні збори, нам необхідно треба скласти протокол. Для цього треба обрати голову зборів, секретаря зборів, якщо ми будемо щось голосувати, лічильну комісію. Щодо, давайте пропозиції. Голова, пропозиції, будь ласка. Голова, секретар і, понятно, лічильна комісія. Давайте швидше, щоб ми не мерили. Голова Комашко. Є така пропозиція. Це пропозиція секретар. Хто? Червона. Прокопенко. Прокопенко. Ні, я депутат. Та що, я теж депутат. Тамара Іванівна, секретар. Проголосуються і люди залишитись тут чи поїхати в тепло? Зараз хвилинку, коли ми обремо, ми почали вже роботу. Я тут в кишені в зоні. Ну, швиденько. Ліна Миколаївна. Протокол записати. Добре, секретар. Є. Є така пропозиція. Лічильна комісія. Швиденько. Оля. Ну, це з капітанських. Це Дмитро, це капітан. Наталія Вікторовна. Адрусенко. Вікторовна. Да. Все одно чоловік. Обов'язково, щоб люди були капітанські. Обов'язково. Звичайну комісію. Дуже добре. Болгаренко. Скільки в нас є? Два. Два, достатньо. Значить, якщо мене пропонували, прийдеться виконувати ці обов'язки головуючого. Голосуйте за це. Жителі села Капітанки. Будь ласка, всі, хто в паспорті є позначка, що вони зареєстровані села Капітанки. Значить, хто за те, щоб голосувати будемо по одному чи за списком? Списком. Значить, хто за те, щоб голосувати списком, заповнений кандидатуру? Коли люди піднімуть Комашко, руки, тримати. Головуючий, секретар Ліна Миколаївна. Побережна Ліля Миколаївна, лічильна комісія Болгаренко Дмитро і Андрусенко Наталя. Хто за це, прошу голосувати.
Люди, тримайте руки, щоб вас всіх засняли. Тримайте руки, підніміть. Щоб всіх зафіксували на відео, щоб було зрозуміло. Що це саме взяли по 100 рублів. Да, що це капітанське. Опустили руки, будь ласка. І 200 дали. Хвилинку, будь ласка. Ще одне попередження. Ми тут зібралися провести мирно наші збори. У нас є мета, і від неї відхилятися не будемо. Кожен з нас може мати різну позицію, різну думку, але давайте будемо толерантно себе вести, не вдаватися до провокацій і не створювати ніяких перешкод. Значить, проголосували ми, затвердили, значить, головуючий Кромашко, це я, Ліля Миколаївна, секретар, Лічейна комісія Болгаренко і Андрусенко Наталя. Значить, в мене така пропозиція, Лічейна комісія, будь ласка, в процесі нашого зараз, тому що, щоб це швидко було, встановити кількість присутніх людей, тобто з правом голосу це жителі села Капітанки, інші просто присутні. Я хочу вам представити сьогодні наших... Так, хвилинку, наче все так. Одне питання в нас сьогодні до порядку денного. Це децентралізація і пропозиція, наскільки нам стало всім достеменно відомо, у четвер, 13 грудня, було повторно Побузькою селищною радою подано нам пропозиція для створення об'єднаної територіальної громади. Попередньо ці пропозиції кілька разів вже надходили, але оскільки було зауваження, що вони застаріли і на них вже нібито дані негативні відповіді, то Побузька сільська селищна рада провела громадське обговорення минулої суботи і спрямувала нам якби продубльоване чи повторне запрошення, тобто щоб ми його розглянули. Значить, я хочу вам представити сьогоднішніх наших гостей. Нас присутній бувший, ну не буває бувший, житель Побузького, герой України Григорій Сівченко. Нас також присутній, бувший, не бувший наш житель. Капітан. Андрій Іванович. Січка Андрій Іванович. Будь ласка, я от ви представтеся. Це моє прізвище Кліщевський Артур Миколаївич. Я член ініціативної групи по створенню територіальної громади з центром в селі Хащова Гайвернського району, відповідно Кіровоградської області. Ми разом працюємо, маємо такі самі проблеми, тому я приїхав для того, щоб, по-перше, підтримати цей рух, а по-друге, побачити, що у вас діється, для того, щоб ми могли обмінятися досвідом і допомагати один одному. Бо це процес, який цікавий не тільки вам, але й тисячам інших людей по всій країні. Тому я тут. Трошки пізніше я буду просити слова для того, щоб сказати вам, що я думаю по цих проблемах. А зараз... У нас є така пропозиція, надійшла зі сторони Побузького. В зв'язку з тим, що в нас клуб не допускає нас з мотивуванням, що він аварійний, можливо, й да. Цей клуб не опалюється вже, мабуть, 20 років, це точно. Да. Що? Дискотека була? Ну так нам говорили. В крайньому випадку так. Є пропозиція з Побузького переміститися для продовження наших зборів в тепле приміщення. Наша дискусія може бути довгою, в нас є поважні гості, в нас є люди старшого віку, яким, можливо, важко стояти і мерзнути тут. Значить, ми зможемо зробити зараз перерву в наших зборах. Є транспорт. Є транспорт. І на період переміщення переміститися в тепле, в нормальні людські умови. Назад вас також є ще менше для людей. А ви знаєте, ну... Назад привезуть тих. Куди ми маємо переміщатися? Питання. Кажіть, куди? Будинок культури. Побузький будинок культури. Побузький будинок культури.
чи в спортзал, чи куди. Нормально поговорити, повірте, це гарна пропозиція. Ну дивіться, ну гарна пропозиція. Але лише половини тоді не буде. Половини не буде. Давайте проголосуємо. Подивимось трохи. Там є люди, які також чекають нас. Можливо, щось скажуть. Можливо, це і там ще є також капітанські жителі, які попередньо вже знають, що там, можливо, будуть, ми й будуть. Ми й будемо. Якщо ми об'єднуємося з ними, ми дуже думаємо. Якщо ми об'єднуємося, бачите, яку нам гарну пропозицію подали. Голосуємо. Хто за те, щоб зробити перерву хвилин на 40, всього нам, що потрібно для переміщення в Побуцький будинок культури, прошу голосувати. Хто проти? Є такі, що проти? Є. Лічильна комісія чекає. Ну трохи менше, ну просто люди цей. У когось є робота вдома, проблеми. Ні, ну дивіться, ну в принципі той, що ми ж той самий час затратимо, тільки буде ну швидше, якби більш. Да, і не померзне, і всіх доставлять назад. А? Швидше буде, время. Ну, що, лишаємося тут, так? Ні, большинство заїхали. Ну, я розумію, ну, я ж не знаю, що всі поїдуть. Та всі не поїдуть. Більшість є, їдьте покупати. Не тримайтеся за менше. Менше тормозить. Я розумію. Давай не будемо поважати друг друга. Боже, теж люди стоять. Вони теж ждуть гостей, вони їх не бачили. Вони ждуть Андрія, вони ждуть всіх, розумієте? Все, добре. Більше за поїздку. Їдемо. Будь ласка, всіх доставлять назад. Гріша каже, що всіх доставлять. Всіх доставлять, хто без транспорту. Всіх, підійдіть, будь ласка, до мене. Да. Всіх доставлять назад. Собою треба мати паспорт. На реєстрації. А хто буде паспорт?